з України. Новини на відкритому. Студія Вікторія Вахрушина. Ми продовжуємо боронити свободу та незалежність нашої країни, кожен на своєму фронті. Далі про головні події на цю годину. Вплітають любов та віру в перемогу. В одному з волонтерських центрів Дніпра сплели вже понад 300 камуфляжних сіток для ЗСУ. Ремонтують котли, міняють тепломережі, встановлюють енергоефективні насоси. Котельні, що забезпечують теплом дніпрян, готові до опалювального сезону на 90%. Одна правильна відповідь – 600 вбитих рашистів. Таку мотивацію вигадала собі випускниця Дніпровської школи і отримала максимальні бали на мультипредметному тесті. І про це та інше більш детально. Нова ворожа атака на Нікопольський район. 5 снарядів з російської ствольної артилерії прилетіли у житлові квартали Марганця. Попередньо поранені двоє людей. Це 18-річна дівчина та 40-річний чоловік. Обидва зараз в лікарні. У місті є руйнування будівель. Виведена з ладу лінія електропередач. Крім того, окупанти вдарили по Мирівській громаді. Наслідки з'ясовують. У штабі оборони області кажуть, минулого тижня жодного дня не минулося без обстрілів у Криворізькому та Нікопольському районах. Починаючи з понеділка, маємо 8 постраждалих громадян Криворізький і Нікопольський райони, які отримали осколкові поранення. За приблизними підрахунками, станом на сьогоднішній день в Нікопольському районі пошкоджено або зруйновано понад 300 приватних житлових будинків і більше ніж 100 багатоповерхівок. Коли ми кажемо про Криворізький район, там більше 3 десятків приватних будинків знищено повністю, пошкоджено частково. Або є там виліт вікон, дах, тощо 450 будинків. Вони на фронті на вагу золота, маскувальні сітки. Здавалося, що на 6-й місяць війни на камуфляжне мережево вже не такий попит. А ні. Волонтери кажуть, влітку запит на маскувальні сітки від військових ще більший. В одному з волонтерських центрів Дніпра сплели вже понад 300 камуфляжних виробів. Долучаються і місцеві, і переселенці. Як сплести ефективно маскувальну сітку, аби та захищала, а не видавала позиції, наша Ольга Величко розпитала. Щоб не було рівних ліній, щоб не було кола. Основні правила маскувальної сітки розповідає пані Надія. Жінка до Дніпра приїхала з Луганської області. Каже, все, що може зараз робити, це плести камуфляжне мережево для наших захисників. А починається маскувальна сітка із заготовки. Обробляю ткань для того, щоб були сітки, вплітались ровненько, без швов, без всяких нюансів, як говориться. Далі пані Ольга надрізає смужки, а потім тканину рвуть на клаптики. У хід йде все. Це принесла свій пододіяльник. Він був світлий, дуже такий вже в мене бойовий, скажімо так, і собаки його потріпали. Ось я сьогодні бачу, його вже пофарбували, і він такий піде в діло. Потім непринужденним движенням руки старенький пододіяльник превращаю в тряпочки, які потім стануть захисною сіткою. Заспокоює нерви. Для маскувальної сітки треба обирати тканину природних кольорів, схожими на землю, пісок, очерет, зелень. Червоний, помаранчевий, блакитний та інші яскраві відтінки видаватимуть позиції. Тому в цьому волонтерському штабі навіть навчились фарбувати тканину в потрібні кольори. Хлопці, у них є ціла система. Вони фарбують, вони приходять в 6 ранку і десь до вечора вони фарбують. Це різні кольори, різна тканина, і в них там є така спеціальна система, ми навіть туди не підходимо. Тут переконані, одна сітка – не одне збережене життя військових, тому приходять плести і місцеві. Це те, що ми можемо посильно зробити для наших захисників, для тих, хто зараз своїм життям віддає своє життя, хто стоїть на нашому захисті. І переселенці. Пані Олена до Дніпра приїхала з Луганської області. Жінка каже, якщо хоча б на годину кожен прийде на плетиво, це вже, бодай, на крок наблизить нашу перемогу. Треба зав'язати за цю чорну лінію. Потім продіваємо вушко і далі польот фантазії. Ломані лінії. Згодом сама йде нитка, тільки
заправляй. Свої клаптики вплітає в маскувальну сітку ось ця компанія підлітків. Діти лише вдруге прийшли допомагати, а вже разом сплели третину сітки. Головне нормально робити, і щоб стяжок не було. Їх треба розтягувати і робити отакі отак. Плести маскувальне мереживо вийшло не відразу, зізнається 10-річний Ростислав. Десь перетягнув, десь неправильно зав'язав. Це треба нашим хлопцям. Це кажеться тільки тяжко, але це насправді дуже легко. Правило трьох пальців. Хорошо? Добре. Дивись. І не затягуй. Улізи, хорошо виходить. Талантіще. Хлопці наші на фронті, вони можуть загинути, і їм справді треба наша увага, допомога і підтримка. Тому ми і залучили і дітей своїх, і дітей з вулиці, тому ну, щоб вони теж пам'ятали і знали про це все. Заморюються руки, так. Так, але коли ти розумієш, для чого ти робиш, ну, трошки легше. На фронт ці бджілки передали вже понад 300 виготовлених маскувальних сіток. Та зупинятися не час, кажуть люди, адже зараз від військових ще більше замовлень на камуфляжне плетиво. До того ж, потребують захисники сіток великих розмірів, а від охочих допомогти потрібні лише руки. Я вам кажу, що я не знала, що воно таке. І що і чим його їсти? Ми всім навчимо, все покажемо, розкажемо. Завжди є потреба в тканині, є потреба у грошах, бо треба донатити на фарбу і на сітку. Задонатити на розхідні матеріали можна на картку, яку ви бачите на екрані. А допомогти руками можна щодня і в будні, і у вихідні з 10 до 15. Я знаю, що комусь воно допоможе. Хтось буде живий. Хочеться, щоб це все закінчилось. Щоб ми повернули додому, і щоб син мій повернувся додому, і всі хлопці. Якщо кожен буде так приходити і хоч чимось допомагати, я думаю, що все в нас вийде. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Буде багато бавовни. Волонтер та шоумен Сергій Притула повідомив, куди витратили гроші, зібрані українцями на Байрактари. Нарешті цей день настав. Ми купили супутник. Нагадаємо, у червні він разом із українським блогером Ігорем Лаченковим відкрили збір коштів на купівлю безпілотників. Лише за 3 дні український народ зібрав 600 мільйонів гривень. Зворушена солідарністю і рішучістю українців, компанія-виробник «Байкар» вирішила безкоштовно передати ЗСУ потрібні їм бойові пташки. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії iSci. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Крути педалі допоможе ЗСУ та захисникам Азовсталі. У Києві відбудеться благодійний велопробіг ДСНС «Fireway» на підтримку українських вояків та військовополонених героїв. До заходу запрошую долучитися всіх охочих. Вартість реєстрації – 500 гривень. Отримані від учасників кошти передадуть на потреби ЗСУ. Буде й можливість задонатити чи пожертвувати кошти у благодійну скриньку на фініші акції. А переможці велопробігу отримують пам'ятні медалі. Якщо ж у вас нема свого двоколісного, можна заповнити онлайн-форму та орендувати його. Велопробіг відбудеться 20 серпня, збір та реєстрація учасників з 9, старт о 10. Подробиці учасникам повідомлять після онлайн-реєстрації на сайті bikedaykyiv.org.ua. Повномасштабне російське вторгнення зруйнувало не лише долі мільйонів українців. Воно нанесло непоправної шкоди і братам нашим меншим. У Гаазі відкриють виставку, присвячену тваринам на війні в Україні. Організовує її український гуманістичний рух UA Animals. Найпотужніші кадри – жахливі та зворушливі історії тварин, що страждають від російської агресії. Про це йтиметься на виставці «Animals and War in Ukraine» – «Тварини і війна в Україні». Стартує вона 20 серпня і триватиме 10 днів – до 30 серпня. Організатори кажуть, через виставку прагнуть докричатися до світу про російські злочини та щоб вони обов'язково були покарані. Рентген за 10 хвилин. З такою швидкістю тепер працюють у лікарнях Дніпропетровщини. Все завдяки сучасному обладнанню, яке закупили цьогоріч для медзакладів області. Майже 120 одиниць. На сучасному цифровому рентгенографі вже обстежують маленьких пацієнтів і в одній з дніпровських лікарень. Як він працює – дивіться далі. Темна лабораторія, де лікарі вручну проявляють плівки – це рентген-кабінет минулого. Зараз обстеження робить ось цей прилад. Натискання на кнопку – 3 секунди і знімок готовий. Далі його обробляють і результат на екрані комп'ютера. Дуже висока якість зображення.
настільки висока, що коли дивишся на ці рентгенограми, які ми виконуємо, перехоплює подих. Наскільки опрацьовані кожна деталь, кожна судинка, кожна кісткова балочка, пацієнти отримують значно нижчу дозу променевого навантаження. Це дуже важливо, особливо в педіатрії. Крім того, ми маємо такий значний помітний виграш в часі. Раніше на всю процедуру лікарі витрачали хвилин 40, зараз – до 10, залежно від віку дитини. І через таку швидкість можна приймати удвічі більше пацієнтів. Дніпрянка Юлія привела на обстеження свого 7-річного сина. Кирило займається футболом, тож треба перевірити спину. Раніше це було дуже довго. І, по-друге, це було не так швидко, як зараз. Зараз вже зробили, ти вже можеш побачити якийсь, вже відразу можу проконсультувати і сказати якусь відповідь, щоб, наприклад, матуся не хвилювалася за дитину. Якщо є якісь проблеми, звісно, відразу можна їх вирішити. Сучасне медобладнання отримали лікарні по області. Більше 20 закладів – це і обласні заклади, заклади міські і навіть районні лікарні. Міста Кам'янське, Павлоград, Синельниково, Кривий Ріг, Дніпро. У 2022 році вже ми придбали обладнання більше ніж на 41 мільйон гривень. Це кошти обласного бюджету. Окрім рентгенографів, для лікарень області закупили апарати ШВЛ та ультразвукової діагностики, інкубатори для новонароджених. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Наркотики на 12 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині поліціянти викрили злочинців, які займалися збутом заборонених речовин в особливо великих розмірах. У складі угруповання були мешканці різних областей. Наразі встановлено 7. Це жителі Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Запоріжжя та Кропивницького. Кожен відповідав за налагодження каналів збуту оптових партій на своїй території. Аби затримати підозрюваних, провели спецоперацію, в якій задіяли понад 400 співробітників різних підрозділів. Вони провели 62 обшуки і вилучили 50 кілограмів канабісу та 7 кілограмів метамфетаміну. За попередніми підрахунками, за цінами чорного ринку, вартість вилучених наркотиків та психотропів – понад 12,5 мільйона гривень. Лідеру злочинної організації, 37-річному мешканцю міста Дніпра, а також 4 членам організації затримано в порядку статті 208 та оголошено про підозру. Ще 2 членів організації оголошено у розшук. Мешканців Дніпра теплом забезпечують 2 підприємства – «Теплоенерго» та «Коменергосервіс». На сьогодні вони готові до нового опалювального сезону майже на 90%, кажуть їхні керівники. Фахівці комунальних підприємств капітально відремонтували котли, замінили тепломережі та встановили енергоефективні насоси. Такі роботи дозволять уникнути тепловтрат та забезпечити споживачів якісним теплом. На підприємствах наголошують, попри воєнний стан, підготовка котелень триває за графіком. Усі роботи планують завершити до 1 вересня. Ми робимо аналіз після закінчення опалювального періоду. Благодаря тому, що ми цим аналізом ми плануємо собі можемо запланувати собі виконання якихось інших робіт, заміна тепломережі, відновлення теплоізоляції, що дуже енергоефективно. Це заощаджує кошти наших мешканців, містян і нашої міської ради. Готуються до холодів і пересічні дніпряни, а допомагає їм в цьому програма співфінансування ОСББ. Тобто мешканці багатоквартирних будинків можуть провести ремонтні або відновлювальні роботи за підтримки міського бюджету. Щоправда, через воєнний стан цьогоріч перелік робіт звузився. Акцент на аварійних роботах. Проте саме вони і важливі перед початком опалювального сезону, кажуть мешканці. І поки одні ОСББ вже втілюють у життя заплановані роботи, інші мають шанс подати заявки на програму співфінансування на 2023 рік. Дедлайн – 30 вересня. Ми починали рік якраз таки з покрівель, оскільки це такі важливі інфраструктурні елементи будинку на рівні з електрикою, сантехнікою. А зараз ми розширюємо спектр в цілому робіт. Ми будемо проводити і ремонт міжпанельних шмів, герметизацію, що дуже важливо перед опалювальним сезоном, і ремонти вимощення.
Інформація на додаток. Опалення не подорожчає, поки триватиме війна. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає встановлення мораторію на підвищення тарифів на тепло для населення. Документ гарантує, що заборона на підвищення ціни діятиме протягом воєнного стану та 6 місяців після його завершення. Цьогоріч Дніпропетровщина у трійці кращих за кількістю відмінників за мультипредметним тестом. Війна внесла корективи не тільки в повсякденне життя українців, а й у навчання. Так, замість звичного ЗНО абітурієнти складали мультипредметний тест за трьома предметами – українська мова, історія України та математика. Максимальну кількість 200 балів отримували і за один предмет, і за всі. Як пройшло мультипредметне тестування в регіоні, у студії новин відкритого розкаже директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Вітаємо вас, пані Марино. Тож, розкажіть, мультипредметне тестування – це новий формат для абітурієнтів. Чи все пройшло за планом та скільки наших земляків здали тест в межах країни? Наших земляків склало тест в межах країни близько 17 тисяч. Ще 2 тисячі зареєстровані і пройшли вже тестування під час додаткової сесії, і ще ми очікуємо спеціально організовану сесію. Цьогорічна кампанія, можна сказати, була випробуванням для усіх і організаторів, і самих дітей. Незважаючи на те, що тест був спрощеним форматом ЗНО, він був випробуванням і стресом для всіх тих, хто його проходив через незвичні умови. Мешканці наших територій – це мешканці прифронтових територій. На жаль, ми у останні, можна сказати, хвилини скасовували тестування у Нікополі і, ризикуючи, проводили тестування в Марганці, Покрові і Томаківці. Кожен день починався з аналізу карт повітряних тривог. Наша справа була забезпечити можливі безпекові умови для наших дітей і зберегти їх здоров'я. До речі, можна зараз відкрити вже цей факт. Пункт тестування Марганця був розбитий, але після проведення тестувань. Тобто 4 серпня ми провели останнє тестування у Марганці, 10-го цей заклад освіти був розбитий, але сховище витримало. Скільки ж українців здали мультипредметне тестування за межами країни? І чи все пройшло за планом, чи були, можливо, якісь складності? Порядка 30 тисяч за кордоном. Тобто закордонний округ був самий великий за обсягом. Ця кампанія була надзвичайною. Розкрити тестування, налаштувати його і провести за 3 місяці онлайн, підключити 30 країн, серед яких були Сполучені Штати, Канада, Туреччина, окрім країн Європи, провести таким чином, щоб результати були валідними і їх можна було застосовувати у вступній кампанії. Цьогоріч на Дніпропетровщині рекордна кількість 200 бальників. Розкажіть, будь ласка, про цих щасливчиків і який навчальний заклад підготував рекордну кількість таких майбутніх студентів? Зараз 32 максимальних результати, але з сукупністю дисциплін дає ліцей інформаційних технологій цьогоріч. На додатковій сесії в них також є 200 балів і на сьогоднішній день їх вже 33, а може і більше. Є відмінники, які здобули 200 балів за декількох предметів. Скільки таких у порівнянні, наприклад, з минулим роком, коли проводили ЗНО? Тут важко порівнювати, але ми можемо сказати, що саме науковий ліцей Дніпро мав 3 результати за максимумом з 3 предметів. І саме цей навчальний заклад варто відзначити кількістю підготовлених максимальних 200 бальників. Ліцей інформаційних технологій міста Дніпро входить в 20-ку кращих закладів освіти за підсумками, за сумою результатів. За кількістю 600-бальних результатів лідує науковий ліцей Дніпро. І далі нічого немає загадкового. 95-та школа міста Кривий Ріг, Україно-американський ліцей, фізико-математичний ліцей обласний наш, школа 35 Кривого Рогу, гімназії 57 і 12. Скільки взагалі у нас в регіоні людей, які набрали максимум 200 балів з одного чи з декількох предметів? Їх дуже багато. Там більше ніж 600. В Україні 10 тисяч, понад 10 тисяч. Наш регіон дає більше ніж 600 результатів. Порівняйте, будь ласка, мультипредметне тестування та ЗНО за складністю. Можливо, цьогоріч завдання були трошки легшими, тому майбутні студенти впоралися з ними краще. Мультипредметне тестування мав субтестні
частини повноцінного ЗНО, але середнього рівня. Тобто не було занадто складних завдань. Все було побудовано таким чином, щоб перериваючись на повітряну тривогу або будь-який технічний негаразд, не треба було спочатку аналізувати умову завдання. Коли ми спочатку говоримо про найвищі результати і порівнюємо їх, ну, по-перше, це некоректно. А по-друге, дійсно, це нагода привітати наших відмінників, сказати їм спасибі за їх надскладну підготовку цьогоріч. Дякую вам, що прийшли до нас у студію. Ми пишаємось нашими випускниками і сподіваємось, вони будуть гарними спеціалістами у майбутньому у різних сферах. Дякую. Я нагадую, сьогодні в ефір новин на відкритому завітала директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Говорили про те, як пройшло цьогоріч мультипредметне тестування. І впродовж теми наша Дар'я Пшенична підготувала сюжет про двох дівчаток-однокласниць, які отримали 1200 балів на двох. Марія та Мішель навчалися на відмінно, тому іспит на максимум став для них заслуженою оцінкою. Дівчатка планують вступити до омріяних вишів. Як скласти ЗНО на 200, про секрети підготовки та лайфхаки від випускниць – дивіться далі. Ось у цьому класі прийшли найкращі роки їхнього життя. Шкільні будні, друзі-однокласники, улюблені вчителі та цікаві уроки – всі умови для відмінного навчання. Мішель та Марія з першого класу носили лише п'ятірки в щоденнику, а на запитання вчителів завжди мали правильні відповіді. Вони весь час були відмінниці, отримали золоті медалі. Я бачила, як дівчата кожну хвилиночку витрачають на те, щоб підготуватися. У них ці такі талмуди на парті, і на перерві вони історію повторювали, незважаючи на наприклад, сьогодні історії нема, вони все рівно читають історію, або там ту ж українську мову. Тобто дівчата працювали на результат. Працювали на результат та його отримали. І ще й який. 200 балів з усіх трьох предметів – української, історії та математики. Самі ж випускниці своїми максимумами задоволені. Проте скромно розповідають, нічого надприродного для цього не зробили. Брала всякі посібники, книжки, також я дивилася які відео, лекції, тобто це була така комплексна підготовка. Я робила і тести, завдання всілякі, ну, тобто практикувалася, щоб краще це все запам'ятати. Основна моя підготовка складалася спочатку 11 класу, я собі все розпланувала, яку я тему, в який тиждень повторюю. План – це дуже важливо під час підготовки, тому що він допомагає не прокрастинувати і розуміти, що я роблю за чим, тобто крок за кроком до своєї мети. І мети дівчатка досягли. 11 років сумлінної праці не пройшли марно. У якості винагороди за свої старання кожна отримала сумарно по 600 балів на тестах. Коли побачила, що моя мрія стала реальністю, це було вау. У мене почали труситися руки саме тоді, коли я побачила цей результат. Потім стрес пройшов, підійшла ейфорія. Я дуже зраділа. Я дуже хотіла хоча б один предмет скласти на 200. Це була моя така мета. Але щоб прям все-все ідеально, то я такого не очікувала. Я подивилась, там все правильно. Я спочатку навіть не повірила своїм очам, тому що це було, ну, неочікувано. Я вийшла зі школи, зателефонувала мамі, кажу, у мене все правильно, все на 200. Вона дуже зраділа за мене. Радіє за свою доньку і матір Мішель. Хоча, зізнається, очікувала такий високий бал. Вона досить організована, вона може собі все сама планувати і досить відповідально ставиться до всіх своїх уроків і до всіх своїх іспитів. Звісно, ми з татом в курсі були завжди, що вона робить, як вона робить, як вона готується. Але це дійсно її заслуга, бо вона сама це все планувала. Вона собі розпланувала все по тижням, як вона буде готуватись, як вона буде займатися. Наразі дівчатка, окрилені вдалими іспитами та закінченням школи, готуються до вступу до вишу. По секрету розказали нам, що спеціальності обрали цікаві і навчатися планують лише в Україні. Однак усі карти не розкривають. Натомість мають лайфхаки та поради зі складання іспитів. У всіх абітурієнтів має бути власна мотивація. Як серйозно, наприклад, вступити до мрійного закладу, так і трошки жартівливо. Перед самим НМТ я прочитала в якійсь групі абітурієнтів абсолютно незнайома мені дівчина, яка мене дуже надихнула. Вона написала, що за кожну правильну відповідь на НМТ
будуть вмирати по 600 росіян. І я подумала, боже, так якщо я складу НМТ на всі 200, це буде 36 тисяч. Яка гарна цифра. Ось так дівчатка на власному прикладі довели. Якщо захотіти, можна досягти бажаного. За результатами основної сесії національного мультипредметного тесту, Дніпропетровщина на третьому місці після Києва та Львівщини. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Мистецтво надихає. Українська художниця прикрашає протитанкові їжаки народними візерунками. Малює на них яскраві квіти петриківським розписом. Київська художниця Варвара Логвин поділилася відео з підписниками на своїй сторінці у Фейсбук і додала: «Розписую протитанкові їжаки, бо хочу, щоб наша українська культура звучала голосно, сучасно, актуально та обов'язково життєрадісно, особливо в час прискіпливої уваги світу до України». А ще у столиці до Дня Незалежності України створили новий квітник і присвятили його Байрактару. Помилуватися залізним птахом з квітів кияни та гості міста можуть в Оболонському районі на розв'язці проспекту Степана Бандери і вулиці Богатирської. Для створення композиції на площі 265 квадратних метрів висадили понад 24 тисячі квітів. Загалом, кажуть у київській мерії, подібна композиція до Дня Незалежності має з'явитися у кожному районі столиці. Для цього планують використати 200 тисяч квітів. Музика для України. У додатку Spotify з'явився офіційний український плейлист United24 Music for Ukraine. У ньому сотні українських пісень та творів іноземних виконавців, які своєю творчістю підтримують нашу країну в один з найскладніших періодів її історії. Щотижня плейлист поповнюватиметься новою музикою. Його створення приурочене до Дня Незалежності України, тому плата за підписку теж символічна – $24. Всі виручені гроші спрямують на медичну галузь. Окрім цього, користувачі Spotify зможуть задонатити будь-яку благодійну суму через платформу United24. І ще одна чудова новина до 31-ї річниці Незалежності України. «Укрпошта» випустить блокмарку «Вільні, незалежні, непереможні» і конверт. Ескіз зробив художник Антон Хрупін. Це перший такий випуск під час війни. Про ексклюзив у своєму телеграм-каналі повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Спілянський. Він зазначив, це не просто марка, а ще й нагадування усьому світові, як дорого коштує людська свобода. Адже 24 серпня буде 6 місяців з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тираж марки обмежений – 1 мільйон примірників. За деталями випуску нової марки слідкуйте на сайті «Укрпошти». На цьому в мене все. Бережіть себе. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Слава Україні!